Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: гуманітарна допомога для мешканців Нікополя, екстрені бокси у ліфтах Дніпра, безкоштовні електричні котли жителям села Жовте. У Нікополі на Дніпропетровщині створили 9 пунктів видачі гуманітарної допомоги. Про це сказано в повідомленні Нікопольської міської ради. 17 лютого в місті розпочалася видача гуманітарної допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН World Food Program. Продуктові набори можуть отримати люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. З собою треба мати оригінали документів, паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Гуманітарна допомога надається людям віком від 18 років раз на місяць, говорить начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Всесвітньо продовольчу програму Організації Об'єднаних Націй та фонд «Співдія», які будуть працювати тут, видаючи людям продуктові набори. Мова йде про допомогу майже всім жителям району. Це досить великий об'єм допомоги, тож самотужки районна військова адміністрація не зможе вирішити це питання і зробити таку роботу. Учасниками цієї програми, людьми, які отримують допомогу, будуть кожен повнолітній житель Нікопольського району. Протягом декількох місяців кожна людина отримає, будуть різні консерви, будуть різні крупи, різне борошно, трошки воно буде різне. Але той набір, який є тут в боксі, він повинен відповідати бірці, яка наклеєна на коробку. Оце дуже важливий момент. Ця відповідність критична. Це допомога саме від Організації Об'єднаних Націй. Окремо прошу вас, не бігте всім ці пункти видачі. Допомоги є достатньо на території, і за декілька місяців кожна людина отримає в руки бокс. Черги 4 ранку займати не треба. В цьому немає сенсу, ви все одно отримаєте свою допомогу. 10 лютого під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара загинув 48-річний командир бойової машини Андрій Гаврилов «Жовтих вод», що на Дніпропетровщині. Про це повідомили на сторінці Жовтоводської міської ради. Андрій Гаврилов народився у Жовтих водах, середню освіту здобув у школі номер 9, 2 роки був на строковій службі та отримав військово-облікову спеціальність заступник командира автомобільного зводу. Трудовий шлях Андрія Гаврилова пов'язаний із жовтоводськими розподільчими електромережами та міжнародними пасажирськими перевезеннями. До війська житель Жовтих вод пішов 1 березня 2022 року, служив на посаді командира бойової машини. Цьогоріч на Дніпропетровщині відкрили ще 7 віддалених робочих місць ЦНАП. Їх обладнали в Лозовацькій громаді Криворізького району. У кожній локації адміністратори надають більш ніж 180 найпопулярніших послуг. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Лозовацькій громаді ще наприкінці 2022 року відкрили новий офіс ЦНАП. Цьогоріч там же обладнали і 7 віддалених робочих місць. Нині на Дніпропетровщині працює 71 ЦНАП, 22 філії та 96 віддалених робочих місць. У 3000 ліфтів Дніпра з'являться екстрені бокси, які допоможуть у разі вимкнення світла. Вони від міської влади та відповідального бізнесу. Вологі рушники, сухі серветки, пакет для сміття, печиво, вода, а також заспокійливе – усе це входить до складу екстрених боксів, які розмістили в багатоповерхівках Дніпра, де найчастіше вимикають світло. Увесь вміст боксів забезпечили виключно за кошти підприємців. У постраждалому від ракетного обстрілу Російської Федерації будинку на житловому масиві «Перемога» у Дніпрі вже завершили інструментальне обстеження. Відповідно до його висновку, демонтажу підлягають залишки другого та третього під'їзду, що у третьому корпусі будинку. Проведуть ці роботи після підготовленого проекту. Тим часом у вцілілій частині дому тривають відновлювальні роботи. На сьогодні там замінили вже понад 1000 вікон, говорить директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай.
За цей місяць ми встановили вікна в всіх корпусах, окрім 3-го корпусу першого під'їзду і 5-го корпусу першого другого під'їзду. Ми продовжуємо виконувати роботи. Крім того, за цей місяць були виконані такі види робот, як подані всі комунальні послуги мешканцям цього будинку, а це вода, тепло, електроенергія, робота ліфтів встановлена, крім корпусу 5 під'їзд 1, тому що там ліфт дуже сильно пошкоджений і він потребує повної заміни. Ця робота теж за цей місяць у нас проводилась. Знайшли організацію, яка передасть цей ліфт безкоштовно, коли це все буде оформлено в виді документів. Договір ми з нею вже підписали, буде проведені роботи з купівлі цього ліфта та встановлення цього ліфта. І після цього в цьому будинку будуть усі під'їзди з ліфтами. Жителям села Жовте у Криворізькому районі видали 50 електричних котлів. Більше 3 місяців вони провели без централізованого опалення. До повномасштабної війни місцеве підприємство здійснювало подачу тепла мешканцям, однак через російську агресію воно зменшило свої потужності. І далі у сюжеті. Олена – жителька села Жовте Апостолівської громади. Жінка мешкає у двоповерховому будинку. Говорить, вже майже 3 місяці немає централізованого опалення. У нас було комфортне опалення. Ми взимку ходили в халатиках, майках, шортах, діти гралися на підлозі і не боліла в нас голова про те, що ми мерзнемо. Цю зиму трошки нам прийшлося одягатись. Вдома є пічне опалення, ми зберігли грубу і протаплюємо зараз, не мерзнем так, протаплюємо дровами, то більш-менш, дрова шубати треба, де їх набрати треба, кошти. До початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України місцеве підприємство «Криворіг Цемент» забезпечувало теплом жителів села. А з початком опалювального сезону у 2022 році люди залишились без тепла, тому довелось обігріватись самостійно. Відключили, почали топити камінами, а зараз будемо встановлювати котел і будемо котлом отоплювати. Діана Петрушенко говорить, про те, що не буде опалення, їм повідомили у вересні. Було дуже холодно, вдівалися дуже тепло, піжами, теплі віші, все. Коли виключила отоплення, придбала камін, не було коштів, щоб придбати більше, придбала тільки один. За допомогою звернулись до старости і до підприємства. Говорить виконуючий обов'язки голови правління ПрАТ «Кривий Ріг Цемент» Владислав Леонов. Спочатку вони звертались питанням щодо модернізації електричних мереж. В процесі перемовин та спілкування із електриками стало зрозуміло, що це не вдасться швидко зробити. Ми вирішили вже надати котли, щоб людям хоч чимось допомогти взимку. Це вже сучасні електричні котли. У них є 3 потужності на 2, на 4 та на 6 кВт, в залежності від квартири. Тобто люди можуть самостійно регулювати потужність цих котлів. Електричні котли отримали більше 50 жителів села. На це підприємство витратило понад 200 тисяч гривень. Говорить начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Деякі квартири вже переобладнані раніше були, а це ті люди, які не встигли або не мали фінансової можливості зробити це переобладнання. З опаленням по всій території Криворізького району немає таких нагальних проблем. Без надзвичайних ситуацій не було аварійних ситуацій, теплотрас. Жодна котельня не зупинилася, тепло надавалося згідно графіку і згідно тих норм і вимог. Жителям прифронтових Широківської та Зеленодольської громад Криворізького району для опалення видавали дрова від держави. Загалом люди отримали понад 4 тисячі кубів сировини. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.